Музейну залу розбили на три ділянки. В кожній – картини окремого художника. Вони розташовані за хронологією, тобто від більш ранніх до більш пізніше зроблених. Вони зроблені, експозиція зроблена таким чином, щоб можна було побачити і краєвіди, і портрети миколаївців, і наша природа, і історія наша, і творчий такий почерк кожного митця дуже добре можна бачити, тому що вони займають окрему локацію. Роботи виконані на папері, полотнах, картоні, олією, пастеллю, акварелью, олівцем. Дуже сподобався оцей портрет Бережного олівцем. І дуже таке обличчя виразительне, дуже мені сподобався. Виставка охоплює період часу від середини 20-го століття до початку 21-го. Серед робіт – портрети, індустріальні пейзажі, живопис, народні мотиви. Ви знаєте, удивительно, але я побачила роботу. Ви знаєте, дивно, але я побачила роботу Бережного, яку раніше не знала. Вона називається «Острова». Просто темні пагорби і над ними чайки. Я навіть не знаю, чим, але ця робота мене просто вразила. І ще я побачила одну роботу Антонюка, яку я раніше не бачила. На ній зображена корова. Але вона така красива, вона така життєрадісна. Дмитро Артим розповідає, особисто знав Михайла Ряснянського, Миколу Бережного та Андрія Антонюка. Завдяки цим художникам Миколаївщина зараз знаменита в багатьох містах України, в Україні, в світі. Миколаївці можуть побачити, згадати цих художників, бути, перенестись в той час. Я побачив сьогодні ці твори, ніби я років 20-30 назад повернувся, і я пам'ятаю, ці роботи створювалися майстри них. Всі ці роботи знаходяться у музейному фонді. Деякі з них майже не експонувалися. Виставка триватиме до 23 лютого. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.